Це мій принцип життєвий. Коли ти чогось вимагаєш від інших, починай із себе. О, що стосується моєї декларації, на відміну від усіх інших, які брешуть, що нічого не мають, як московська зозуля Тимошенко, пише, що в неї одні прочерки. Почитайте рішення американського суду. У 1998 році Тимошенко вивела в офшори 200 мільйонів доларів. Я ще в дитячий садок ходив, грубо кажучи, коли вони сотні мільйонів виводили за кордон. То хай вернуть з офшорів в Україну. І Тимошенко, і Порошенко, і Лазаренко, і Пінчуки. Дозвольте, я закінчу. Пожалуйста. Я сказав, 25 років дурять українців. В офшорах ховають свої гроші, там тримають свої мільярдні статки, українців обкрадають. У мене в офшорах немає ніде нічого. Я працюю з 12 років. Виховувався в дитячому будинку в інтернаті. Всього досягав своїм горбом. Всі свої статки, так як передбачено законом, за який ми голосували, наша фракція, без нас би не було голосів, я задекларував. Більше того, я поніс усі свої гроші і поклав в державний ощадний банк. Ощадбанк і приватбанк, частину невеличку. І я закликаю всіх інших політиків зробити те саме. Вернути з офшорів гроші, покласти на рахунки в державних банках, для того, щоб ці гроші працювали на українську економіку. І тоді не буде потреби ходити і брати кредитів. 40 мільярдів гривень задекларували. Покладіть в Ощадбанк. І ось вам, чи в Приватбанк, чи в Укргазбанк. І ось вам буде можливість давати дешеві кредити підприємцям. Мені немає чого бояться, я чесний. І всіх інших закликаю то само. І перше питання, яке було від людини, від чоловіка. За 3 роки нічого не помінялося. Насправді багато чого помінялося. Найперше, що помінялося, ми маємо сьогодні армію, якої не було. Ми маємо можливість захищати країну. Інша справа, що владу маємо, яка дерибанить цю країну і паразитує в тому числі на армії, на тих, хто стояв на Майдані. Ну, ми не влада. Радикальна партія перебуває в опозиції. Ми пропонуємо альтернативний план розвитку соціально-економічного, який проводить нинішня влада. З другого боку, от коли кажуть, що не помінялось, давайте подивимося результати до виборів у липні місяці цього року. Коли люди йдуть, за 300 гривень продають свій голос. Ребята, з кого ви питаєте? Ви спочатку за 300 гривень продаєте свій голос, бо розказуєте, що бідні, потім з Ляшка питаєте, чому ми так живемо. Влада не з космоса прилітає. Ми її обираємо. Тому коли, і тому, вибачте, я вже казав і ще раз повторюсь, бідні люди ніколи не обиратимуть чесну владу. Тому я хочу, щоб українці були багаті, щоб вони не залежали від подачок, щоб вони не продавали свій голос за 300 гривень, і щоб вони обирали ту владу, яка не буде їх грабувати.